До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Тканини різних відтінків сірого кольору потребують волонтери громадського об'єднання «Наш батальйон». Нині для військових у зоні проведення праці об'єднаних сил вони виготовляють зимові маскувальні сітки. За місяць черкаські павички сплітають 30-35 таких засобів маскування. Зі слів керівника нашого батальйону В'ячеслава Скічка, бракує волонтерам не лише матеріалів, а ще й робочих рук. Більше розкаже Юлія Норовкова. Волонтерка громадської організації Людмила Латун розповідає, які кольори тканини необхідні для плетіння зимової маскувальної сітки. Сірий різних відтінків, отакий бежевий, потім коричневі, теж різні відтінки коричневого. Отаке от ми ріжемо, і все, що нагадує брудний сніг. Зі слів волонтерки Валентини Ткаченко, різновид тканини не важливий, головне – колір. Раніше ми більш хебешну таку дотримувалися політики, але зараз, вже, що вже є, то з того й плетемо, тому що мало матеріалу. Волонтерка Галина Семикіна доплітає чергову сітку. Цього разу розмір 8 на 4 метри. П'ятниця була, це вже ми з п'ятниці вона. Ну, а взагалі, то, виходить, кожного дня виходить сітка. Трішечки ми, трішечки друга зміна. Сірий, в основному, це ж якось брудний сніг, мокрий, ну який він там, сірого, ну, різних там, відтінків, тоні, тональна сітка, там яких різних, сірий. Ну, білого в нас вистачає, а сіренького треба. А це волонтерка Анна Чирва. Жінка пакує готові сітки для зручного транспортування. Терміновий заказ під 5 сіток. Ну, у нас вже зараз 8 сіток їх. Тобто ми заказ вже на 5 вже є, а зараз ми готуємо іменно білі сіточки. Зі слів керівника громадського об'єднання «Наш батальйон», на черзі виготовлення ще більше сотні сіток. І Луганська, і Донецька область йдуть наші сітки. Зараз немає різниці, куди, тому що, на жаль, по Україні дуже мало стало волонтерських організацій, які допомагають. А відповідно попит то не зменшився. Замовлень все більше і більше, а людей у нас все менше і менше. В'ячеслав Скічко додає, 10 тисяч гривень необхідно, аби закупити необхідні компоненти для створення маскувальних сіток. Гроші постійно збирають. Також у об'єднанні чекають людей, які можуть допомогти плести сітки. Багато пенсіонерів, які сидять вдома, ті, звичайно, які можуть, яких ще є здоров'я. Вони не знають, чим, куди себе діти, там погано їм, що на щось вони жалуються. Нехай приходять до нас. Тут і попрацюють, і поспілкуються. Нині тканини вистачить на 15 сіток, а це півмісяця роботи. Юлія Норовкова, Олександр Кулик. Новини. Сьогодні у Смілі працюватимуть електросирени цивільного захисту. Про це повідомили у відділі з питань цивільного захисту виконкому Смілянської міської ради. Розпочнуть роботу вони о 9-й годині ранку. Системи оповіщення шляхом автоматичного включення сирен міста сьогодні також перевірятимуть в Умані. І поки що це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 8:30. До зустрічі.